Вітаю, друзі! Слава Україні! Тут хочу розповісти про таку ситуацію, яка сталася у Швейцарії, в окрузі Цюріха. Питання стосується роботи українських волонтерів. Про кого мова йде, на жаль, я не знаю, але деяка інформація є. Отже, я, Юля та волонтер Цюріха, ми об'їжджали площадки автомобільні, дивилися джипи для України. І одного джипа, коли знайшли і почали оформлювати, було дуже цікаве питання, до речі, ще від знайомого, який тримав цю площадку автомобільну, тримає. Він каже, вам ціну таку писати, чи там на пару тисяч більше. Ну і ми з круглими очима питаємо, а ну що значить, навіщо нам на пару тисяч більше? І він нам розповідає, що тут постійно викупає автомобілі, приїжджає і до нього в тому числі, і на інші площадки, така собі парочка. Тобто вже є інформація, що це якийсь чоловік і якась жінка, чи хлопець та дівчина, тобто парочка. Приїжджає парочка, яка викуповує для України автомобілі. Для військових. Для військових, так. І просить у договорі, я вам зараз його не покажу, він простий договор, де там вписується або одразу повна сума покупки, або як ми спочатку внесли якісь там 300 франків і потім остальну суму. Це такий собі договор між власником цієї автоплощадки, який продає автомобілі, та нами, тими, хто купує. Тобто вони просять, щоб в цей договір автомобілі, наприклад, які стоять там близько 7 тисяч франків, ну це можна сказати євро, щоб він ставив суму 9-10. Тобто вони там чи на 2, чи на 3 тисячі завищують цю ціну. Друзі, я, на жаль, ну, ми попросили його, щоб він хоча б їх фотографію скинув, але він цього не зробить. Він взагалі одразу і не зрозумів взагалі, що відбувається і для чого вони це роблять. А ми то розуміємо, що таким чином на кожному автомобілі, на який там вся Україна, там люди, не тільки Україна, Європа скидаються грошима, що таким чином на кожному автомобілі, який вони там купують, вони собі в карман кладуть 2-3 тисячі євро. Хто це, ми не знаємо, але ми це знаємо, що перше, хто працює з Швейцарією, хто з Швейцарії отримує автомобілі, джипи, і ми знаємо, що там в Швейцарії працюють волонтери, хлопець та дівчина. Хто в цій темі, хто працює з цими волонтерами, ви зараз будете розуміти, з ким, про кого йде мова, з ким відбуваються ось такі справи розкрадання. Юля, що скажеш? Я б навіть не сказала, що це розкрадання. Це йде повністю підлість з сторони волонтерів. Ну, бо як по мені, так, волонтер – це не робота, на цьому ти не заробляєш. Волонтер – це йде в тебе поклик всередині з душі. Ти хочеш людям допомогти, і ти навіть докладаєш не те, що свої зусилля, ти навіть докладаєш свої гроші, щоб допомогти нашим військовим, допомогти переселенцям, допомогти тим, хто всі допомозі надають на час і потребує. А заробляти, ну для мене це не волонтер, це барига. Звичайна барига, яка заробляє, яка знайшла собі спосіб заробітку і в той же час найобуючи. Це не заробітку. Це наїбалово. Це наїбалово людей, да. Які хтось навіть віддає, і ми знаємо свої останні 100, навіть ті ж самі 100 гривень, 50 гривень. Людина, яка хоче допомогти нашим Збройним силам, нашим військовим, а двоє таких скотобази, які на цьому просто заробляють.
опять-таки, я не назву це заробіток, це просто дійсно наїбалово. Бо заробіток це так, наприклад, я займався машинами, там я знаю, що в мене друзі ганяли, почали там в Швейцарії збирати машини ганяти. Я до них звертався, кажу, скільки пригнати в Швейцарії авто? Це було рік тому, два і так далі. От, вони кажуть, ну нам менше ніж там 1500, якщо одну одиницю, нам нема сенсу, бо це далеко, це гнати там 1600, майже 2000 кілометрів. Це бензин, це плюс не ЄС, це кордони, декларації, куча різних питань. От, так підійдіть чесно, якщо ви хочете допомогти, ви скажіть, що люди, ось ми вам знайдемо машину, ось її прайс, але дайте нам там за оформлення, за отримання там цих документів швейцарських, за транзит, за те, за те, за те, заплатіть нам, ну, не 1500, як ми брали, а давайте ми вже вам допоможемо, заробимо всього 800 за цю роботу, ну, наприклад, я кажу, або 1000, і це буде чесно, збирати гроші, а, на ціну авто, і збирати там і пригони. А розповідати, блядь, що ви волонтери, для військових допомагаєте, і при цьому на кожному джипі, уявіть, там 7-8 тисяч коштує гарний Nissan Patrol, Nissan там, оці от великі гарні правильні джипи, які ми там збираємо, пікапи і так далі, вони там коштують 7-8, дійсно можна гарного взяти, але вони їх завишають у ціни на 2-3 тисячі євро. Вдумайтесь. І це ті гроші, я ще раз кажу, на які, вибачте, вся країна збирає. Це наїбалово. Ось і все. Так що, друзі, ті, хто в темі, ви знаєте, кому приходять саме джипи, там, пікапи, буси від волонтерів Швейцарії. І ми знаємо, що там ці волонтери – це пара. Це якась жінка, якийсь чоловік. Тобто робіть висновки. А оці от договори, в котрих вказується сума, яка завишається, до речі, власникам автостоянок там пофіг, на яку там суму вказати, це ніяк не діє, по суті, ну, йому до одного місця. Це ще раз кажу, це документ, в який що захотів, те й вписав. Навіть той джип, який купували ми могли ціну там або зависити, або занизити при бажанні, навіть вказати там хоч 1000 євро. Він би і 1000 написав, якби ми цього захотіли, він би це зробив. Але ще раз кажу, коли ми пояснили цьому власнику, що відбувається, до речі, автостоянки там тримають в більшості мусульмані, а є і турки, є і різних країн, є італійці і так далі. От. Він просто взявся за голову. Він зрозумів цю схему, навіщо завишують, бо ці люди перед вами звітують і показують, що цей джип, який вони купили за 7, він коштує 10. І вони збирали на нього і списували на нього замість сімерки 10 штук. Так що, друзі, ловіть своїх швейцарських а-ля волонтерів. Всім пока!